Говорили про 5-ту статтю договору НАТО в разі аварії на ЗАЕС через росіян. Голова Комітету з питань оборони Палати громад парламенту Великої Британії заявив, що навмисна аварія з витоком радіації, вчинена росіянами на Запорізькій атомній електростанції, має бути витлумачена як напад на держави Альянсу. Його позицію підтримав член Палати представників Конгресу США від штату Іллінойс. Будь-який витік у п'є людей у країнах НАТО – це автоматичне застосування статті 5, наголосив він у Твіттер. Ну і в цьому контексті стаття 5, якщо поміркувати про це, вона потребує одностайної згоди на реагування НАТО чи ні? І чи буде ця згода, власне, на те, щоб країни НАТО так, от, так само в єдності сказали все, вдаряємо по росіянам? Ну, стейкхолдерами все рівно є англосакси, так, які чітко і ясно будуть про це говорити. Подивимось дійсності на реакцію, не дай Боже, в дійсності це станеться. Ось, хоча я не виключаю, що росіяни якусь капусту все ж таки зроблять на атомній станції, я цього не виключаю, але будуть вже досить обережно до цього ставитись. Тим більше, не забувайте, я ще згадав один епізод, на CNN показали, буквально позавчора на CNN був репортаж, де був показаний в машинне відділення завезені військові машини з боєнабоями на територію Запорізької АЕС. Тому в даному випадку, звичайно, що будь-яка спроба сказати, що то не ми, ну, просто не матимуть ніякої ваги. І це ще тут же паралельний ще тиск іде. Тиск пов'язаний з визнанням Росією спонсором тероризму, ось, який вже пройшов через Сенат, залишився ще там Палата представників, а тиск на адміністрацію Байдена в дійсності шалений, тому що враховуючи те, що вже наробила Російська Федерація, вони це заслужили. А підрив чи аварія на атомній електростанції, я думаю, що вже ніщо не зможе зупинити надання цього статусу. Ну і тут згадати хочеться приїзд Ердогана та Гутереша до Львова цими днями, і з якого розуміння аналітики пишуть про цю російську практику пакетних домовленостей, пакетних всяких просувань, тобто разом із зерном, як, власне, і в Ердогана заявляли, так, що якісь мирні дипломатичні перемови щодо війни, за прикладом, за наслідками оцього, так би мовити, зернового документа, який от начебто має успіх. І тут от ув'язати можна в пакетні просування якісь заспокоєння Росії щодо ЗАЕС, її вихіди з ЗАЕС, якщо Україна розпочне з нею перемови уже зараз? Ну, дивіться, ніхто ніякі перемови не йти не збирається. Так? Зараз консенсус наступний. Ніяких перемов з Російською Федерацією до виходу на лінію 23-го лютого не буде. Це і консенсус і української влади, і західної влади, європейці, які все ж таки теж вибрали таку функцію. І ніяких перемов ніхто не збирається вести Російську Федерацію, поки це не буде зроблено. Тому, ну, Ердоган як? Ердоган вже отримав від Росії все, що завгодно, попереднім платежом, так? І Сирію отримав, і Карабах отримав, так? І кредити на фінансування своєї атомної станції, яку будують росіяни за рахунок росіян, знижки, скоріш за все, на нафту та газ, в обмін на обіцянку, ну, приїхати поговорити з українцями. Ну, тепер приїхав, поговорили аж 40 хвилин при свідках, тобто Ердоган говорив реально хвилин 10, і з нашої сторони теж було хвилин 10. Після чого Ердоган зараз приїде до Путіна, скаже: Путін, справа така, не хочуть. Що будемо далі робити, що ти будеш давати, щоб я поїздив, що їх помовляв. Тому абсолютно така цинічна гра з боку Ердогана, він намагається захистити інтереси власної країни, нічого тут поганого немає. Ось, але тут все залежить від України і української армії.